Пан Олексій у свої 23 вже встиг поїздити на понад 5 автівках іноземного виробництва, які купував в Україні. Каже, за такі розмитнені машини доводилось викладати чималі суми. Коли ж захотів у чергове поміняти авто, вирішив одразу придбати його за кордоном. Привабила дешевизна у порівнянні з цінами на вітчизняному ринку. В Польщі такий автомобіль Audi A4 коштує 3300 доларів. То є оптимальна ціна, і я скажу так, що, до прикладу, мої попередні авто були нижчі класом, але їхня вартість була 5-6 тисяч доларів, яка і зашкалювала 7 тисяч доларів, тому і взяв. Однак із користуванням автівкою з євро-номерами в Україні виникають проблеми, кажуть водії. Їх постійно перевіряють правоохоронці та митники. Пояснюють це тим, що їздити на таких машинах вітчизняними дорогами українці мають право лише в режимі транзиту. Ми користуємося Стамбульською конвенцією про тимчасовий ввіз, який здійснюють не резиденти, а по Стамбульській конвенції вони мають передавати у керування третім особам, тобто нам. Але наші правоохоронні органи спираються на те, що в нас є підзаконний акт, який забороняє українцю їздити на такому автомобілі. Тільки 5-10 днів в режимі транзиту. Потрібно звернути увагу на те, що все ж таки іноземець тільки має право керувати даним транспортним засобом на території України, а не як в нашому випадку українці беруть на себе автомобіль та керують ним без відповідних документів, фактично законних. І більш того, потрібно звернути увагу, що ніякої комерції на таких автомобілях не передбачено законом. Тобто ні таксисти, ні інша комерція не має права відбуватись на таких автомобілях. Безперешкодно з іноземними номерами цілий рік колесити Україною можуть лише водії-іноземці, тож українські автомобілісти вимагають рівності. А щоб легально їздити на таких авто у своїй державі, готові платити в бюджет так званий річний проїзний. За словами активістів, влада на таку пропозицію пристала, однак ставки і терміни, які пропонують чиновники, водіїв не влаштовують. Це приблизно в 32 євро на місяць, це в рік получиться близько 12 тисяч гривень. Це дуже велика сума, і ми на цю суму не йдемо. Ми пропонуємо 200 євро в рік, незалежно який то буде автомобіль, щоб було більш доступно користуватися цими транспортними засобами. Тобто, і вони пропонують нам тільки це вирішити на один рік, тільки на 2017 рік. А щоб не залишатися за бортом системи, активісти вимагають розмитнювати автівки не лише стандарту Євро-5, як нині, а й машини старші 5 років. І робити це за європейськими ставками. Бо купувати і ввозити авто 2010 року випуску з-за кордону, навіть за зниженим акцизом, простим людям не по кишені. Разом з тим, на вітчизняному ринку якісної альтернативи такому європейському транспорту просто немає. Зробіть стандарту Євро-5 вітчизняні автомобілі, дайте там такий самий комфорт їзди. Давайте будемо їздити. Які проблеми? Чому депутати їздять на німцях в кортеджах? Хай пересядуть на «Жигулі», покатаються, ми тоді подивимося на них. Автомобілісти переконують, зміни в Митному кодексі, яких вони вимагають, дозволять закріпити авто з іноземними номерами за конкретним українським власником, а отже легалізувати машини. Загалом же лише на Хмельниччині нараховують понад 3 тисячі автомобілів з іноземною реєстрацією.